У березні, коли українські захисники пішли в контрнаступ у Харківській області, то російські вояки тікали з поля бою, залишаючи після себе купу техніки та зброї. Ось це трофейний російський бронетранспортер, передбачуваний для пересування особового складу та комплектів боєприпасів. І тепер він служитиме Збройним силам України. Цей трофей міг би належати трактористу з Малої Рогані Віталію Денисенку. Чоловік разом із колегою знайшов російський МТЛБ в полі під час посівних робіт. Вони культивували ґрунт, коли наткнулися на російську бойову машину. Тільки ж починали зачистка, вони почали всі тікати відсюди. Ми проїжджали по полях, ми перевіряли всі поля. І воно стояло на полі, майже в кінці поля. Каталися там, слідів, звісно, було багато. А так, звичайно, такі тільки. Тобто там не окопів, нічого такого? Ні, нічого не було. Вони просто тікали, то куди доїхали, бросили і все. Забирати собі російську техніку тракторист не став. Каже, користі від неї в господарстві ніякої. Жартує, що цивільним на бронетранспортері тільки по дискотекам ганяти. А він, розумієте, вже не в тому віці. Не годиться воно. А що не можна робити? Кататися та і все, як на легкій машині, на дискотеку з'їздити. І було, поїхали в сусіднє село на дискотеку на своєму танку. Тому трактористи вирішили відбуксирувати бронетранспортер ближче до позиції українських захисників, щоб передати його в користування військовим. Бійці його відремонтували і вже кілька місяців активно використовують на передовій. Та сьогодні Віталію надали шанс реконструювати процес транспортування МТЛБ, щоб показати світу, на що здатні українські селяни. У нас є дуже велика кількість прикладів, і коли відповідно буксирували таку техніку не лише тракторами, а й іншими відповідно транспортними засобами, не лише зі звільнених територій, а й з безпосередньо поля бою, коли окупанти просто бігли, залишаючи її, і це там продовжується і по сей час. Про Віталія, що знайшов МТЛБ, вже знає все село. Та не тільки через знахідку. Тракторист вцілів після того, як напередодні наїхав на російську міну. Культивував на полі. Тільки заїхав і все. Трохи там уха і голова осколком, стеклом побилось. А трактор все на металолом. Нині на фронті трудяться сотні одиниць трофейної російської техніки, і частину з них військовим надали саме українські селяни. В інтернеті купа відео, на яких трактористи буксирують залишену або викрадену техніку окупантів. Таким чином пересічні селяни роблять свій вклад у майбутню перемогу. А для військових такі дії – це прояв підтримки свого народу. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».